пилка сама, сама, при сама дешево. Це нам недавно заказували. 2200, да? 2250. 2250. Единственное, что я поставил на ней свой цепок. Горішки пособираем потом. Горішки потом пособираем. Их много, смотрите сколько. Также, друзья, сейчас привезли КамАЗ. Оце все КамАЗ, один КамАЗ дров. Привезли КамАЗ дров. Вот у меня хороший пенек для мяса. Уже подкинуть? А цей хороший пенечок у меня получается для рубки мяса. Ну, его укоротить. Также вот. Та ще лучше, ну він просто покоротше буде, ось. Ну, просто це невисокий. І також ось оце. Ось, взагалі шикарно положив. Окей, так що в мене вже тепер всі будуть пеньки для м'яса дубові. Всі будуть дубові. Один поставимо тут, де зимня бойня. Один поставим в літню бойню і один поставим на дворі, де той тополі стоїть. Оце КамАЗ дров. Ну дров немало, да, на самом деле. Но ми платили за КамАЗ дров 13500. А ми повним ціна була ще і 9, і 10, і 11, але ми не брали. Ну, та хай позже. А потім кинулися, воно вже 13500. І ми взяли за 13500 КамАЗ дуба і вже чули, що так як уже 15, і 15500, і 16. 18. А? І 17. І 17 тисяч КамАЗ дубових дров. Це так. А про що я казав? А, напишіть у кого, які ціни на дубові дрова. Жар хороший, да? Да, жар хороший. Там вони сухі, за то, що дуже сухі. В основному, ось, покажу, в основному сухе все. Все сухе. Ну, попадається десь ясен. От ясен. Він такий більш біліший. А це все коричневе, це все дуб. І дуб видно, що в основному ось пиляєш дуб, ну, сухий весь. Сухий. Ну це вже більш таке сиріше оце. Насчет бензопили, кому треба, в мене номера телефону нема, бо я знайшов в інтернеті, заказав і мені прислали, і все. Тобто там шукайте вже, ну воно ж без названня, без нічого. Це шина вже моя. А ця без названня, ну Мінськ, МТЗ. МБП 6100. Покажи. Якщо кому цікаво, глянете. Ну, вона сама дешева, я думаю, її там не сильно покупають, бо вона не внушає довір'я. Ну, ось я вам показав на практиці. Зараз ще на більшій покажу практику. Yeah.
Ти, наверное, на два. Бо на три буде дуже маленький. Оце хороші дрова на них рубати, да? І низенькі такі здорові. Це перша китайська. А в мене є ще зараз є. Вона тут лежить. Ось така. Партнер. Ну це стара, я її брав лет 5-6 назад оцю. По-моему, лет 5 или 6, или даже, может, и больше. И пиляю по цей день, все вообще с ней вопросов нема. Ну, как, цього я не пиляв, но вообще пиляю она. Тут надо поменять цепок и эту, и шину, бо мы с Сашком разбирали сарай, пиляли там гвозди, все, ну, короче, урепали и шину, и цепок. А так все роботи. Ось, скільки год і скільки камазів дров вона перепиляла, це взагалі дуже багато. І також у нас є газ, є газовий вдома котел, є дров'яний. І ми вже, не знаю, скільки год топимо зимою тільки дровами. У нас газ є, і котел є газовий, і отоплення нам світ не треба, у нас отоплення сделаны, розоконка сделана, воно и без света работает чутко. Ну и стоять насосы. Если там морозы уже 15-20, то мы включаем насосы. А так мы и даже не включаем. И топим только дровами, потому что от дров больше эффект, теплее, в хате якось, в доме якось уютнее набагато. Ну то есть вот так. Бо я показываю и той год дрова, и той год вот. У вас газа нема там. Нам газ є, тільки він нам особо і не... Ну так, газову печку включаємо, їсти варимо. А так особо ми ним і не поїмо. Він поганий, горить погано, поэтому більше щочек мотиляє, чим діло на самом деле. Більше нам подобається підходити дровами. І, кстати, оце КАМАЗ дров примерно плюс-мінус хватає на зиму. Якщо зима буде затяжна, то може, чуть-чуть треба буде чимось другим підтопити. Ну, в принципі, КАМАЗа хватає. Ну, скажімо так, 4 КАМАЗа, отак я скажу, на 3 зими. Це щоб уже так із збитком. 4 КАМАЗа, 3 зими. Ну, отак же. Це щоб уже наверняка. Ну, отак. Оце таке діло, друзі. Зараз підемо, ну, тут вже, мабуть, не йтимемо. Я те порозпилюю, де під ангар. Потому що вже треба там місто розчищати. Ми вже все убрали, осталось тільки оце ж горіх убрати і вже треба монтувати то те, то все, то п'яте, то десяте. Ну, отакий канторський ошийок. Жар не дуже якраз такий, що не швидко, щоб хорошо пропекло все. Всем пока. Ася, кажи пока. Вон, всем пока и до свидания.